З 2007 року 78 кременчужанок отримали почесне звання України «Мати-героїня». Державну нагороду може бути присвоєно і багатодітній жительці Кременчука Ірині Стеценко. Адже жінка присвятила себе вихованню 6 дітей. Її доньки та сини здобули освіту, розвинули свої творчі здібності і моральні якості. Одноголосно всі підтримали цю кандидатуру, оскільки всі матеріали були надані в повному обсязі. Ця родина, ця мати характеризується дуже добре, і діти також дуже добре характеризуються. Тому таке було рішення прийнято. І на чергове засідання Кременчуцької міської ради ми будемо виносити проєкт рішення про затвердження її кандидатури і для подальшого направлення до Полтавської обласної державної адміністрації, там, де вони також розглянуть і затвердять на сесії обласної ради. Наталя Володимирівна з 2007 року також носить почесне звання «Мати-героїня». Жінка виховала 6 дітей і дуже радіє, що її доля подарувала 3 доньок і 3 синів. Поддержка, звісно, була. Мужа поддержка була, мать, родителі поддержка була. Це вже велике значення. Но діти вчились у мене в музикальній школі, всі закінчили з отличием, закінчили музикальне. Всі отримали вище образування. Я маю вже 5 внуків і 2 правнуків. Якщо є в сім'ї взаємопонимання, уваження, цінити мнение ребенка, цінити, радуватися тим успіхом, який він отримує, знаєте, чесно говоря, це велике щастя. Після присвоєння почесного звання матері-героїні жінки отримують одноразову винагороду у 10-кратному розмірі прожиткового мінімуму, що становить наразі 19 210 гривень. Марина Корнійчук, Олег Заєць, Кременчуцькі новини.